Це Городоцький район, Сатанівська об'єднана територіальна громада. 10 сіл згрупувалися навколо селища у 2015 році. За цей час на території ОТГ з'явилися центри адміністративних та соціальних послуг, спортивний комплекс, водогін, кілька кілометрів капітально відремонтованої дороги. Бюджет громади на рік – майже 37 мільйонів гривень. Бюджет Сатанівської об'єднаної територіальної громади складає 36 мільйонів 800 тисяч. На сьогоднішній день використовуємо всі повністю кошти, а й також кошти на розвиток інфраструктури використовуємо, і також кошти ДФРРовські, які поступили на підтримку об'єднаних територіальних громад, використовуємо 100%. А це Старокостянтинів. Місто мріє стати центром об'єднаної тергромади, переконує його очільник Микола Мельничук. Та от закону, який би дозволив створювати ОТГ навколо міст обласного значення, в Україні поки що немає. Вже в першому читанні прийнятий закон про приєднання сіл або інших там населених пунктів до міста обласного значення. Це буде перший етап, а вже наступні вибори буде вибори як в ОТГ. Перспективно це коли об'єднаються всі села району, а то й ще прилеглих районів до міст, які мають бюджетний ресурс. 33 об'єднаних тергромади з'явилися на Хмельниччині за 2 роки. Від початку 2017-го на розвиток інфраструктури вони отримали від держави 370 мільйонів гривень. Об'єднані громади отримали повноваження, ресурси, можливості і відповідальність за свої рішення. Вони сьогодні насправді міняють свою територію. Я колись говорив, вони не красять траву в зелений колір, бо приїде генерал з Києва. Вони це роблять для своїх людей і своїх виборців. На 1 січня 2018 року в області буде вже 39 тергромад. У цьому місяці 2 з'явиться у Кам'янець-Подільському районі, по одній – у Донаєвецькому, Деражнянському, Ярмолинецькому та Славутському районах. Це буде 53% площі Хмельницької області і 53% від кількості рад базового рівня. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.